11-річна Даніела Дикун зі Старокостянтинового, вихованка клубу «Самсон Право», перемогла суперницю за балами. 2 роки займається рукопашем, каже Даніела. Спочатку є страх, але потім, коли вже бій, то вже хочеться дуже сильно бити і вже страх пропадає. Адреналінчик там хороший, і мені дуже подобається, бо там енергію свою я всю туди, і я буду вміти захищатись. 18-річна Діана Зітенюк виступає за Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Бобешка. Рукопашем займається рік. У бойовий гопак перейшла з вільної боротьби, говорить дівчина. Перемогу здобула задушливим прийомом. Хотілося рухатися, але пішла боротьба і вирішилась зовсім інша доля поєдинку. Трохи налаштовувалась на інший бій. За словами головного судді всеукраїнського турніру Василя Стасюка, з обов'язкового захисного спорядження учасники одягають бандажі капу. Шолом і захисні щитки на ноги за бажанням. Як вид спорту, та ми визнані недавно, тільки в 18-му році нас визнали як вид спорту, так. Але до цього часу рукопаш гопак розвивається з 90-х років на території України. Всіх практично областях. І більшості всі єдиноборства чимось між собою пов'язані, так. Але в нас наша традиція і сама система проведення поєдинку, більшість ударів залежить в стрибку, так. Там удар закрут, удар в стрибку, удар з розвороту. В принципі, ударна техніка подібна до всіх інших єдиноборств, але в нас більше така, скажімо, гопаківська. Поєдинок у рукопаш гопаку відбувається у 2 раундах по 2 хвилини, говорить Василь Стасюк. У цьому виді спорту, як і в інших, є заборонені удари, додає головний суддя змагань. Заборонені удари по спині, заборонені удари до 18 років в партері взагалі, заборонені удари локтями в партері і в стійці, дозволені удари колінами, дозволені удари руками, ногами. 20-річний Антон Михалевич з міста Ковель у рукопаш гопак перейшов з легкої атлетики. Також виступає у змішаних бойових мистецтвах, каже Антон. Рукопаш гопаком займаюся 5 років, додає хлопець. На даний момент я чемпіон України з рукопашу гопак і ще безпосередньо виступаю в ММА боях. Теж типу виходить, але там поки що без досягнень. За словами Антона Михалевича, у порівнянні зі змішаними бойовими мистецтвами, рукопаш гопак більш технічний. Немає такої рубки, немає такого травматизму. Видовищні, по-перше, бої, бо в ММА, якщо ти вже впав, ти вже більш не встаєш, а в нас більш безпосередньо відраховують, і ти можеш встати і далі продовжити бій. Так само в нас вже ж не можна добивати в партері, тільки по корпусу, і то з 18 років. Ну, я думаю, це дуже добре, бо, виходить, не потрібно, щоб діти травмувалися. Наступні змагання відбудуться у місті Ковель у квітні місяці, говорить організатор змагань Михайло Костик. Михайло Жилев, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.